На Рівненщині прокуратурою області повідомлено про підозру лікарів одного з закладів охорони здоров'я у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Лікар-хірург у змові з працівником відділення одного з об'єднаних районних військових комісаріатів, користуючись службовим становищем, брав хабарі за можливість ухилитися від мобілізації. Попередньо вказаний лікар, діючи за попередньою змовою з працівником одного з військових комісаріатів, вимагав та одержував від жителя області грошові кошти за фальсифікацію документів, які дають змогу на відстрочку вказаній особі від служби в Збройних силах України. Сума хабаря щодо вказаної особи становила 600 доларів США. Факт одержання спільниками неправомірної вигоди задокументовано працівниками прокуратури спільно з співробітниками міліції та Службою безпеки України у Рівненській області у липні цього року. Тоді ж працівнику військового комісаріату було повідомлено про підозру у вчиненні корупційного злочину та його відсторонено від посади. Якщо вина лікаря буде доведена, його чекає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна, з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. Ярослава Зятик, Ілона Якімюк. У ритмі подій.